У Черкасах триває всеукраїнський фестиваль телевізійних і радіопрограм «Кобзар єднає Україну». У ньому бере участь і Тернопільська обласна державна телерадіокомпанія. Представлено більше 100 теле- та радіопрограм, усі програми дотичні до теми фестивалю. Учасники побували у селі, де пройшло дитинство Тараса Шевченка. Зараз на телефонному зв'язку директор телебачення Лариса Михальська. У Черкасах триває перший всеукраїнський фестиваль «Кобзар єднає Україну». Як вже відомо, у ньому беруть участь 115 учасників і на розгляд журі представлено більше 100 радіо і телепрограм. Усі вони незалежно від номінації і, власне, від назви фестивалю «Кобзар єднає Україну» так чи інакше дотичні до теми війни. Хоча є, звичайно, дуже цікаві розвідки про невідомі сторінки життя великого Кобзаря. Учора гості фестивалю побували у Моринцях і Кирилівці, де пройшло дитинство Тараса, а сьогодні приїхали до Канова на Чернечу гору поклонитися могилі великого Кобзаря. Хто хоч раз був на Чернечій горі у Канові, той, звичайно, зрозуміє, зараз мій настрій, мої почуття. Тут зібралися десятки тисяч людей і пішли великою ходою до великого Тараса.